Як народжувався ураган Марія, показали у НАСА. На відео з космосу видно, як буревій посилюється до п'ятої найпотужнішої категорії. Ці кадри зняли, коли Марія наближалася до британських підвітряних островів. Паралельно вирував ураган Хосе, який також посилився через наближення Марії. Наразі стихія рухається до островів Карибського басейну, які тиждень тому зазнали удару нищівної Ірми. Штормове попередження оголосили Пуерто-Рико на американських та британських Віргінських островах.